Без води залишилися і жителі Полтави. Про це заявив народний депутат Сергій Каплін. За його словами, місцевий водоканал заборгував 120 мільйонів гривень акціонерному товариству «Полтаваобленерго». Тож йому вимкнули електрику. Нардеп уже створив оперативний штаб подолання кризи. Якщо ситуацію владнати не вдасться, обіцяє організувати акцію протесту. Це, що відбулося, це планована акція монополіста «Полтаваобленерго», який, зловживаючи, підкреслюю, не користуючись, а зловживаючи, встановив новий порядок взаємовідносин між постачальником послуг і споживачем, фактично поставив на коліно все місто. Ми будемо сюди приводити людей, ми будемо блокувати роботу цього підприємства.